Даная – така назва нової виставки в галереї Гері Боумена. Даная, Ядана, ріка, плин часу, печера, темрява в чеканні сонцедайного променя, небесного духа, світла. З усіма цими співзвучними і співглядними поняттями нас познайомила мисткиня, яка, напевно, в попередній інкарнації була могутньою жрицею. Для Ганни Оксани Липи давні сакральні символи були важливі усе життя. Їхня трансформація, варіативність та переплетіння відбиті у роботах на виставці. В цих символах вона вбачає наднаціональну, надрелігійну, надчасову сутність, притаманну усьому людству. Сюди включено твори ще з 90-х років. Окрім символіки міфології і релігії, представлено і цікаві портретні інтерпретації, а також тематичну кераміку. Зараз, коли ця виставка десь і спрямована, десь і спонукала мене в час, коли буде зішестя Святого Духа, і так само, коли природа набирає найвищого піку чуттєвості, оці Івана Купала, коли людська чуттєвість зливається з природи, коли людина, як є витвір, божественний витвір природи і самого божественна і природа, як божественна сутність, зливається воєдине. У вас багато спіралей тут. Це спіраль, це є і, як би казати, знак часу, і спіраль є це і знак води. Адже, ви розумієте, знак – це не просто знак, він існує полісемантично, тобто в залежності, коло чого він стоїть і набирає, як би казати, обраності. Одночас це є і лоно, одночас ним можна позначити першовитік, тобто джерело, одночас можна позначити жінку, одночас можна позначити, як своєрідно, як би, ну, от ми кажемо, довкіль. Що таке довкілля? Обведена кілком, тобто власне я, можна познати, з якого витікає. І одночас, як би казати, спіраль, це є і мушля, в якій знаходиться оця вся сутність, тобто жіноча.